що вона взагалі не потребує жодного перекладу. Адже музика є мова, яку розуміють у кожному куточку світу, загальна людська мова. І сьогодні разом із гуртом Шопенгауер ми з вами будемо подорожувати світом. Ми будемо дивитися і відчувати музику різних країн. У нас пролунають композиції і української мови, і англійською, і грузинською, іспанською, багатьма іншими мовами. І це буде дійсно така чарівна музична подорож. То, як то кажуть, знаєте, на бортах літаків, fasten your seatbelts, relax and enjoy your travel. То починаємо нашу подорож. Добрий вечір. Дуже спекотно в останні дні. Дуже хочеться занурюватись кудись глибше, отже, будемо занурюватись на глибину. Пісня називається «На глибині». Thank you.